З нагоди святкування 1025-річчя хрещення України 3-4 серпня усі бажаючі зможуть взяти участь у Всеукраїнській патріаршій прощі в селі Крилос Галицького району. Проща відбудеться уже вдруге. Минулого року вона об'єднала понад 40 тисяч паломників. Цього року прочани також мають можливість звернутися з молитвами до Галицької чудотворної ікони Матері Божої, яка є покровителькою Галицького краю. Друга Всеукраїнська патріарша проща до Галицької чудотворної ікони Матері Божої відбудеться за участі блаженного Святослава. З нагоди такої події владика Суфрон Мудрий звернувся до всіх вірян від імені Греко-католицької церкви та запросив на християнське свято. Ця проща має особливе значення, адже її проводять у рік віри. Для нас це велике визначення і можливість показати всій Україні нашу велику історію, нашу щирість та готовість наших людей та благодать цього чудотворного місця. 110 священників будуть сповідати усіх охочих мирян. За програмою під час прощі відбудеться театралізована хресна дорога, урочисте винесення для почитання чудотворної ікони Матері Божої, молитви на оздоровлення. Хід паломників розпочнеться з Івано-Франківська, Калуша, Бурштина і Галича. Ми плануємо, десь буде біля тисячі людей, які будуть виходити з Івано-Франківська. Але оскільки вони будуть проходити через Ямницю і інші села, то, звичайно, що до Крилоса їх зі сторони міста Івано-Франківська прийде набагато більше, як тисяча. Загалом очікують близько 35 тисяч прочан не лише з нашої області, а й з усієї України. Щороку проща в Крилосі відбуватиметься в першу неділю серпня і триватиме 2 дні. Блаженніший Святослав проголосив, що перша неділя серпня завжди буде проща в Крилосі. Цього року проща буде досить цікава, буде мати свою також, я би сказав, таку цікаву історичну ізюминку. Особливою родзинкою цьогорічної прощі стане показ історичних експонатів у Національному музеї «Древній Галич». Там охочі зможуть побачити втрачену корону князя Данила Галицького. Виставлені для огляду корона короля Данила Галицького, дипломатична реконструкція, а також вінець короля, князя Володимира Великого Хрестителя України і його дружини Анни. Проща в Крилосі – це добра нагода проаналізувати, яке місце посідає християнська віра в нашому побуті, та краще, пізнавши основні її постулати, надихнути ними своє життя і діяльність. Та найголовніше, за словами владики Суфрона Мудрого, з якими думками ми будемо йти на прощу. Тетяна Русиняк, Любомир Бурута. Новини. Телеканал «Раї».